3 нових сміттєвози за понад 10 мільйонів гривень. У Рівному нові автомобілі марки Ford взяло у лізинг комунальне підприємство КТП 1728. Усі вони 21-го року випуску та мають свої технічні особливості. Чи допоможуть вони якісно вплинути на послуги з вивезення сміття, та чи готове підприємство зіткнутись з минулорічними проблемами, які виникли в зимовий період, дивіться далі у сюжеті. Комунальне підприємство у Рівному придбало нову техніку. Йдеться про 3 сміттєвози марки Ford. Ці автомобілі КТП 1728 взяло у лізинг. Іншими словами, в кредит. Водій Тарас Бізюк невдовзі стане одним з тих щасливчиків, які сядуть за їх кермо. За його словами, якщо функціонал від іншої наявної у підприємства техніки відрізняється не сильно, то у салоні новенького авто відчуває себе більш комфортно. Нова є нова машина. Ну, в кабіні сидиш, як в легковій машині. Гідравліка краще працює, плита добре забирає сміття. Що там, Саша, ще? Швидше. Почти 100 контейнерів бере. Усі вони 21-го року випуску. Їх загальна вартість близько 10 мільйонів гривень. Вартість одного такого – 101 тисяча євро. В характеристиках це авто вказано. Вони можуть за маршрут забирати близько сотні контейнерів. Директор КТП 1728 Сергій Марчук зазначив, чи відповідатиме це дійсності, буде видно лише на практиці. Скажімо так, виробник нам називає такі цифри. Практика покаже, звичайно, можливо, знову ж таки, ми йдемо від того, що ми возимо в контейнерах. Якщо ми будемо возити тільки побутове сміття, ми, на жаль, маємо таку практику, що люди викидають туди і будівельне сміття, і ремонтні відходи якісь. Це все розбиває техніку, і, звісно, що його не забереш там ті заявлені 100 контейнерів, які ми можемо забрати. Але я думаю, що 80-90 повинні забирати однозначно. За його словами, КТП вже зробило перший внесок у розмірі 2 мільйонів гривень. Каже, нині підприємство не збиткове. Щоб так було і далі, щороку необхідно переглядати тарифи на вивіз сміття. До слова, востаннє це робили 1 червня цього року. Він склав майже 19 гривень для мешканця багатоквартирного будинку та 21 гривню 73 копійки для індивідуальної забудови. Для того, щоб підприємство було рентабельним, кожен рік потрібно переглядати тариф. Ми маємо ріст на дизель, ми маємо ріст на газ, буквально в рази виріс. От не є в нас і такі автомобілі, запчастини, знову ж таки, і ну, ці всі умови потрібно кожен рік переглядати для того, щоб підприємство не заганяти в мінус. Нині на комунальному підприємстві 41 одиниця техніки, з них сміттєвозів вже 14. Актуальне питання доїзд таких авто до самих контейнерів у дворах багатоквартирних будинків. Взимку минулоріч цьому часто заважали припарковані там автівки та чималі снігопади. Міська влада планує вплинути на ситуацію завдяки діалогу, зокрема з головами ОСББ. А на проблемних ділянках хочуть встановити знаки та зробити одностороннє паркування. Рівне готове до зими завжди, інша справа, якою буде зима. Ось, тому готуємось, як ви бачите, зараз проводимо оперативні наради, на яких до дрібниць обговорюємо всі важливі нюанси підготовки до зими. Зокрема, минулого року ми мали проблеми із заїздом великогабаритного транспорту, розробити схему руху, одностороннє паркування, а ті, хто будуть паркуватись і порушувати правила вимоги знаку, який там буде встановлено, будуть евакуюватись відповідними транспортними засобами, маніпуляторами. Серед наступних планів хочуть закупити автівки з функцією мийки контейнерів. За словами начальника, є також необхідність у сміттєвозах та бортових автомобілях, адже окремій техніці на підприємстві уже більше 40 років. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.